З яких це пір сюди андроїдів пускають? Лейтенант Андерсон, моє ім'я Конор, надісланий Кіберлайф. Я заходив у відділок, але там ніхто не знав, де ви. Сказали, що ви могли піти випити. Пощастило знайти вас у п'ятому барі. Ну, що треба? Сьогодні ввечері ви отримали справу. Вбивство, створене андроїдом Кіберлайф. По протоколу, в таких випадках компанія направляє спеціальну модель для допомоги у розслідуванні. Не потрібна нам ніяка допомога. Особливо від манекена з пластмаси. Так що будь гарним роботом і вали звідси. Я розумію, що деякі люди відчувають дискомфорт у присутності андроїдів, але я... Мені тут цілком комфортно. Відвали, доки я тебе в утиль не відправив. Слухайте, думаю, вам варто припинити пити і піти зі мною. Бо так буде простіше нам обом. Перепрошую, лейтенант. Я не хотів заважати вам. Зачекаю на вас ззовні. Не поспішайте. Вбивство, кажеш? Чекай тут. Я швидко. По інструкції я повинен супроводжувати вас на місці злочину, лейтенант. Слухай, мені посрати на твої інструкції. Я сказав чекати тут. Значить, закрий рот і чекай тут. Джос Дуглас, канал 16. Ви підтверджуєте, що це вбивство? Я нічого не підтверджую. А щось сказали? Ну так, звісно. Поліція все приховує. Андроїдам доступ сюди заборонений. Це зі мною. Яку частину фрази «чекай тут» ти не зрозумів? Ваш наказ суперечить моїм інструкціям, лейтенант. Ти мовчиш, нічого не чіпаєш і не плутаєшся під ногами, зрозумів? Зрозумів. Привіт, Хенк. Ми вже думали, що ти вирішив зіскочити. Так і було задумано, доки не з'явився цей гімн. Тож, у тебе тепер свій андроїд, га? Дуже смішно. Викладе, що сталося. Десь о 8:00 зателефонував хазяїн. Мешканець давно не вносив орендну плату. Він заглянув у будинок подивитися, що та як. Ну і знайшов там труп. Як же тут смердить. Це ще нічого, це ми вікна відчинили. Ім'я жертви Карлос Ортіз. Є судимість за крадіжку, ну і розбійний напад. Сусіди кажуть, до нього ніхто не ходив. І сам він з дому не висовувався. У його випадку, коли потрібно було викликати всіх серед ночі, він вирішив чекати до ранку. Я думаю, він тут 3 тижні лежить. Коронер визначить, коли з'явиться. Ось там кухонний ніж. Ймовірно, знаряддя вбивства. Сліди взлому є? Ні, хазяїн каже, вхідні двері були зачинені і закриті зсередини. Всі вікна були забиті. Вбивця вийшов чорним ходом. Що відомо про андроїд? Небагато. Сусіди кажуть, що він був, але в будинку ми його не знайшли. Я піду подихаю. Ви тут розташовуйтеся. Раптом що покличте? Thank you.
Джес, це написано кров'ю жертви. Боже, що ти чудиш, бляха. Аналізую кров. Можу зробити усі тести на місці. Пробачте, варто було попередити. Окей, просто більше, щоб не пхав до рота речдоки, ясно? Ясно. Це ж треба допинутися можна. Так, напевно. Треба буде відправити на аналіз. Червоний лід. Наш друг Карлос умів відпочивати. Кріс, мені потрібен повний аналіз на наркотики. Буде зроблено, лейтенант. Майк, ну що, зразки взяв? Так, є все. Вдарили ножем 28 разів. Так. Напевно, вбивця гарно розізлився. Чому затримується коронер? Він у дорозі. Скоро буде тут. Thank you.
Лейтенант, думаю, я зрозумів, що сталося. Та ну, давай, розповідай. Все почалося на кухні. Сліди боротьби очевидні. Треба зрозуміти, що саме сталося. Я думаю, жертва напала на андроїда. Збитою. Так, докази це підтверджують, а потім... Андроїд ударив потерпілого ножем. Тобто ти хочеш сказати, що андроїд оборонявся? Допустимо, а що потім? Людина побігла... у залу. Намагався втекти від андроїда. В цілому схоже. Андроїд убив потерпілого? Ножем. Гаразд. Твоя версія не така вже й дебільна. От тільки куди потім дівся андроїд? Він був пошкоджений битою. І став втрачати тіріум. Що втрачати? Тіріум. Він же блакитна кров. Це рідина для живлення біокомпонентів. За декілька годин вона випаровується, не залишаючи видимих слідів. Але ти все одно її бачиш. Правильно. Треба дещо перевірити. Дещо перевірити. Thank you.
просто захищався. Він хотів мене вбити. Я молю тебе. Не кажи їм. Конор, що ти там чудиш зверху? Він тут, лейтенант! Очманіти. Бен, Кріс, ану швидко сюди! Швидше!